Революція на граніті. Тоді дійсно ідея незалежності вона ще не була домінуючою. Їм було це невигідно. Тобто не завжди в політиці люди чогось лякаються. І вони вже були в тих кріслах, вони вже були головами комітетів, вони вже отримали автомобілі «Жигулі», вони вже отримали службове житло в Києві. І саме з того часу, з 91-го року, політика в Україні і перетворилась на конгломерат інтересів фінансово-промислових груп. Тому що інтереси комуністичної рухівської еліти співпали. Але це також питання довіри, причому довіри не тільки інституційної до інституцій, тобто, але також до просто інших людей. Страйки – це був технологічний засіб. Яка мета була наших організацій? Незалежність України. Тобто в студентське братство, в українську студентську спілку пішли люди, які боролися в такий спосіб за незалежність України. Це була наша ідея, наша місія.